до нашої студії заходить, запрошуємо Іру. Іра, не з пустими руками. Та, я з подаруночком. Привіт, Іра. Юля. Остап, приємно. Рожевий стілець для тебе. Дякую. Тільки я трошки пізніше вам подарую, це сюрприз. Ну, буде така інтрига, так? Якщо не буде інтриги в розмові, буде інтрига. Якщо сподобається Ірині розмова з нами, то вона подарує. А якщо ні, так і забере коробочку з собою. Іро, насправді, вже тричі сказали в ефірі слово «гром», мені здається, люди вже починають трішки лякатися, бо ті, які не розуміють, справді, про що ми говоримо. Поясни нам, хто ця людина? Ти так тяжко кажеш, що ти підводиш до якогось це тяжка робота. Фатального пояснення. Справді можна. Це тяжка робота. Відчувається так. Грум – це людина, це права рука вершника будь-якого. Спортсмена, чи інструктора, чи тренера. Тобто без грума жоден вершник фактично не може там піти на турнір або на змагання. Це людина, яка повністю відповідає за коня, за те, щоб він був зібраний, здоровий, щоб у нього був гарний настрій, щоб у спортсмена був гарний настрій. Тобто це людина, яка забезпечує повністю коня і свого вершника тим, щоб вони могли там виступати або тренуватися. Ну дивись, в дитинстві, давай так здалека зайдемо, коли діти обирають професію. Або Ільченко. Мріємо про якусь професію, там лікар, телеведучий, я не знаю, актор. Бізнесмен, політик. Якщо говорити так, про коней, ну максимум мрієш про те, щоб навчитися їздити верхи. Але як професію, ти одразу для себе зрозуміла? Я навіть не знала про існування цієї професії, якщо чесно. Я думаю, що взагалі мало хто знає про те, що вона є. Я взагалі мріяла просто бути з кіньми. Ну, тобто, я знала, що я їх люблю, хоча у мене якось в родині ніхто ними не захоплюється, просто у мене якось дитинство це було. Я не їздила, не було можливості якось там піти у кінно-спортивну школу чи щось так серйозно займатися, але будь-яка прогулянка в парк закінчилася тим, що ми підбігали просто до якоїсь там поні, яка там стояла, я просто могла її там чухати, гладити, навіть могла не їздити і просто кайфувати від цього. От, і, зважаючи на те, що немає, в принципі, якоїсь такої школи тих самих грумів або там школи, не знаю, інструкторів, то я не знайшла, куди там, не знаю, поступити, щоб бути з кіньми, і пішла в журналістику. Але я бачу зараз твій колончик, коні далі з тобою. Це щоб не забувати, так. Ти була журналістом, також працювала на телевізійних проєктах, писала сценарії, як повернулося життя? Насправді, знайшла себе також і у тому, що я працювала там на телебаченні, я була журналістом, сценаристом. Мені це також подобалося, але, 2 роки я пропрацювала, і все одно ось чогось не вистачало. Скільки програм про коней вийшло у твоїй карті? Жодної. Тоді зрозуміла, чому ти залишила цю справу. 2 роки чекала, накипіло, пробачте. Накипіло, я не витерпіла, сказала, так далі, не може бути. Знаєш, про що я зараз думаю? Про те, що багато кінорежисерів, вони знімають фільми на реальних подіях і на реальних історіях людських. Ми могли б порадити якомусь з наших колег історію Іри. І вони б відзняли, як думаєш, цей фільм би отримав цей популярний Оскар? Я навіть знаю сценариста, який може добре цю історію писати. Сама Іра, сама головна героїня. Іра, дивись, насправді, до чого це я? У нас є новина дня. Це те, що кіноакадемія американська вигадала собі такий новий Оскар за популярний фільм. Не найкращий фільм, а от популярний фільм. Я не знаю, от справді, поки що не розумію, як вони це збираються оцінювати. Іри, знову ж таки, бачите, нова нагорода за не найкращий фільм, а за популярний фільм. Що ти думаєш стосовно цього приводу? Знову ж таки, не йдеться про засудження, про підтримку. От цікаво просто, в твоєму розумінні, популярний фільм. Кому давати? Для мене фільм популярний, якщо я вже просто скрізь про нього починаю чути. Якщо я навіть сама його не дивилася і не цікавилася, там, знімають його чи вже відзняли, але там, не знаю, я заходжу у соціальні мережі, бачу просто якісь там мільйони постів про цей фільм. Потім, я не знаю, пішла на каву з подругою, вона мені розповідає про цей фільм. Я скрізь просто починаю ловити просто цю інформацію і думаю, о, дійсно, може, треба подивитися. Всі вже подивилися, можливо, там щось вартісне. Ти можеш слід перейменувати цей Оскар не в найкраще популярний, а в найкраща робота маркетолога? Піарників. Можливо. Ну, частково це дуже справедливо буде, насправді. Зерно правди є, тому що можна його купити. Так, ти просто наслухався цих всіх відгуків і приходиш потім у кінотеатр, такий серйозний, типу, ну що ж зараз буде? Сидиш, дивишся, і потім такий... Потім просто виходиш. Виходиш і йдеш. Твої улюблені фільми, от що ти дивишся, які твої улюблені кінострічки, чи пов'язані вони якось з твоєю професією?
Ну, з моєї професії не так багато кінострічок є насправді. І взагалі, ну, всі фільми, які там про коней, вони якось так дуже романтизовані. Це якісь там турніри чи бої. Я згадав один мультик, ти мала його бачити. Спіріт? Так, це улюблений мультик усіх, хто з кіньми працює. Я працюю. Так, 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 давайте не про фільми, давай про твою професію. Іро, ми зрозуміли, працюєш важко, прокидаєшся вранці, я думаю, так? Роботи багато, о котрій ти прокидаєшся? Ну, я просто їжджу, мені дуже далеко добиратися. І я... Я, на жаль, не на конях, а на маршрутці, метро і потім ще маршрутці. Ага. Ну, я добираюся 2 години, тобто о 5 я прокидаюся, іду. Як ми? Ну, так. Іду. Просто, ну, більшість, ну, кінних клубів, вони за Києвом, десь там під Києвом, чи там взагалі за містом, ну, щоб була більше території і взагалі там умови краще, і тому добиратися важкувато. От. Але воно того варте. Ти приїжджаєш і забуваєш усі ті, не знаю, якісь там невзгоди, які трапилися з тобою в метро, хто тобі там на ногу наступив, хто тебе штовхнув, тому що ти приїжджаєш і бачиш всі ці носики, і, не знаю, це такий кайф насправді. Але я правильно розумію, що твоя робота пов'язана не лише з кіньми, але й з людьми, правильно? Бо ти супроводжуєш їх. Так. Ну, кожен грум, в принципі, закріплюється за певними кіньми і за спортсменами, які працюють і тренують цих коней. Але все одно ти там заради коней, а не заради тих людей. Ну, чесно, якщо ти так. їм допомагаєш, як би там їм не здавалося. Є в тебе улюбленці серед коней? Так, звичайно, звичайно. У мене є у нас просто є фото. Кінь. А у вас є фото? У нас є фотографії, ти можеш розповідати, і нам, коли їх виведуть, ми звернемо на них увагу. Виведуть коней? Виведуть коней в студії, ні-ні, вони не кладуть. Це Камборн, Борошка ми його звемо. Кожен коновод дає свої імена коням, бо вони завжди такі якісь там Кальшур, Камборн, такі складні назви, а ми там якось простіше їх називаємо. Там. Це Маша. Маша, дуже класна кобила. Хто ваш улюбленець? Мій улюблениць кінь Бекхем, його жеребець. Його тут немає. Поки немає. А, він добре. Так, не знаю. Ти настільки близька з ними, що ти показує. Дозволяєш отак на фото і просто обличчя до обличчя. Так, ну я просто вже знаю їх, просто ну я знаю, якому коню можна більше довіряти, якому менше, тобто який більш вихований, якого ще треба з ним попрацювати трішки, бо їх треба виховувати, в принципі. Mm-hmm. За що люблять Девіда Бекхема, я знаю, а за що ви любите коня Бекхема? Бекхема я люблю за те, що він... Він такий однолюб. Тобто, ну, є як собаки, в принципі, коні, є, от ти підходиш і все, він тобі там, ну, мовно, маше там хвостиком, все, зацікавлений, хоче йти на контакт. А є коні, які ось я до Бекхема, коли перші там місяці заходила там щось зробити, він стоїть і дивиться, типу, чого ти прийшла? Хто ти така взагалі? Що ти тут робиш? Знову фідбек до спіріта. Так, до речі. І тут потрібно просто, ну, завоювати довіру і дружбу цього коня і коли це вже вдається, то ну, ти таку віддачу відчуваєш. Я для вас підготував просто інтерактив. Я бачу, що ми вже одне питання можемо викреслювати. Ага. Потім ми до цього повернемось. Я хотіла так, коли до інтерактиву повернемося, а зараз, дивись, за вже хвилин 10, може, нашої розмови глядачі десь зрозуміли, хто такий грум, їм вже легше слухати наше спілкування. Але ще таке питання, де можна навчитися цього в Україні, от стати таким професіоналом, як ти? І, ну, де? Да. Ну, велика проблема в тому, що немає якоїсь школи чи інституту, чи взагалі якогось закладу, де ти можеш прийти, вивчити там теорію, вивчити практику і там піти далі працювати. Тому що насправді, ну, повинна бути дуже велика теоретична база, ти повинен знати там анатомію, фізіологію, біомеханіку, ну, все це, щоб піклуватися про здоров'я і так далі. От. І, ну, я вчилася виключно на практиці. Я дуже вдячна людям, що вони, ну, я прийшла з нульовим досвідом, взагалі я не вміла нічого просто. Але я не могла... бажанням. Так, ну, це і спрацювало. Мені директор сказала, добре, бажання і любов до коней важливіше, ніж там досвід і якесь там сухе нейтральне ставлення. А чи бували моменти, коли коні тобі твою любов обламували, що називається? От ти до нього всієї душею, він раз тебе вдарить, махне, скине, і ти така ображалася на нього? Та ні, ні, жодного разу. Не було скидували тебе ні. Тобі? Та ні. Ти просто не залазиш. Це добре, я так скрещуваю. Ні, вони просто завжди справедливі і чесні. Ну, тобто, якщо кінь щось робить, то завжди цьому є причина і провина не у ньому, а у тобі. Завжди. Мені, а я давай, ж дивись, вже каже Наміра, справедливі, чесні, стільки розповіла ми... про них, а ми теж щось знаємо. Ну, як знаємо? Ми знає добрий дядько інтернет.
Я причому на різних ресурсах пишуть абсолютно різну інформацію про коні. Тому я подумав, що коні це як океан, досліджені тільки на 5%. Але спробуємо з того, що найбільш в принципі таке мені здалося оптимальне, що підтверджувалося кількома джерелами. Я кажу твердження, а ти кажеш правда чи неправда. Плюс чи мінус. Окей. Коні вміють спати стоячи, але сни бачать лише коли лягають. Так, це правда. Це правда. Клас. Я бачу, що не складні запитання. Тоді хай це буде для вас просто Вікіпедія. Зараз я з підтвердженням майстра. Так. У скелеті коня менше кісток, ніж у скелеті людини. Скільки у скелеті людини? Не дуже пам'ятаю уроки з біології. А у коня скільки? Я знаю просто, що у коней немає точно ключиць. Може, за рахунок цього якось воно вирівнюється, але у них... Але я не знаю точно, скільки людей багато. От я не можу порівняти чисто, тому що я теж не пам'ятаю. Як душа скаже. Як душа скаже. Менше? Я думаю, більше. Більше, на 18. На 18 кісток більше, ваша правда. Добре. Коні прекрасно бачать в темряві. Ну, ні, не прекрасно. Якби ви з ними походили в темряві. Знаєте що, от інтернет каже, що коні що прекрасно бачать бачу. В темряві, а решту кажуть, що коні взагалі не дуже добре бачать навіть в день. На практиці просто скажу, що в темряві вони ще більш лякливі, ніж в день. Вони, в принципі, дуже лякливі, але в темряві, я не думаю, що вони, якби вони прекрасно бачили, вони б так себе поводили. До речі, кажуть, що дуже часто, чому кінь б'є там господар, чи тому що просто не встає впізнати. Чи не з того ракурсу підійшов, чи не розглядів його. Ні, взагалі треба привчати, щоб він був, до кожної людини адекватно ставився, щоб він був безпечний для всіх, а не тільки там для Василя Васильовича і його дружини. Поки що ми рухаємося. Я продовжу. Можна? Здоров'я у коней дуже міцне. Це відносне таке судження. Кажуть, кінське здоров'я, і кажуть це тому, що коня вона найміцніша. Міцне, але у них дуже вразливі ноги. Власне, це ми й хотіли почути. Максимальний вік коня 40 років. А це якийсь довгожитель, так? Ні, йдеться про те, що коні максимально можуть жити до 40 років. Максимально, в принципі. Десь 30 – це вже така старість. Старість. Тобто, але десь можливо до 40. Можливо, так, якщо не можливо. Правильно. Коні – одні з найрозумніших тварин. Я не можу сказати інакше, звичайно. А інтернет каже, що... Що він знає? Добре, ми не будемо ранити душевних почуттів і дискутувати на якомусь порожньому тезисі. Найбільше кінь прожив 62 роки. Ого. Не чула про таке, чесно. А його звали Біл. Серйозно? Біллі. Почитаєте, потім і ми почитаємо. Я знаю про коні, які навчилися читати. Серйозно? Є така історія? Ого. А коні люблять, коли з ними розмовляють? Більшість так. Але є такі, що не люблять. Є такі, які просто прохолодно до цього ставляться. Є, немає. І таких більшість. Інтернет каже, що коні не сприймають розмови. Що вони сприймають. Знову ж таки, я думаю, що наступного разу ми запросимо сюди того, хто писав цю статтю. І поговоримо з ним. І поговоримо. Як він спілкувався з ними. І щось мені підказує, що подарунок Ірина йому не подарує. Ні, йому точно. Опонент. Останній ще факт. Це те, що у Північній Африці кінь – це священна тварина. В Північній Африці? Так. Можливо. І це так. І насправді не лише там. У більш ніж 2 десятків народів кінь вважається священною твариною. Це моя особиста священна тварина. Останнє запитання на сьогодні, на яке ми не знаємо з Юлею відповіді теж. Що, у коробці? Як так можна було вгадати? Це ж трошки подарунок. Давай так, ти ховаєш наш, Ірина ховає свій. А я вже заховав. Давайте, як ти хочеш обмін. Так, як в фільмах, до речі, знову про кіно. Так, я хочу це. Приніс. Іди за подарунком. А що це там, Іринко, подивіться. Ви подивіться. А бачили рожевий велосипед? Я абсолютно серйозно. Залізний кінь. Залізний кінь. Так, тільки в нього навіть немає однієї сили. Одночасно? Давайте, а мені треба буде щось розказати вам. Давайте тоді розказуємо. Ми теж розкажемо. Хоча у нас більш очевидно. Давайте я перший бою гість. Давайте. Це на щастя та удачу. Я відкрию? Гарну удачу. Звичайно. Насправді, коробочка велика, бо я хотіла справжню. Так, це підкова. Але, на жаль, треба підкову дарувати, якщо кінь її загубив або вона там відпала, але у нас зараз всі підковані. І такого маленького коника немає, чи це авторська робота? Тому така.
Клас. Ви знаєте, як правильно вішати? Так, догори дригом. Ось так. А це якщо вона висить всередині приміщення, тоді так, щоб вона не випускала все там благополуччя. А якщо з вулиці, то потрібно ось так, щоб вона, щоб усі невдачі стікали просто отак. Як от. Нам тепер з тобою? Отак. От. Ми цю інформацію напишемо в Facebook, що трофейну підкову, щоб ви знали лайфхак. А ось подаруночок і вам від нас. Так, відкривайте, дивіться, так, звісно. Іра, ми швидко орієнтуємося. Коли ви сказали, що прокидаєтеся о 5 ранку, цей будильник так, миттєво появився в нашій студії. Клас. І ми теж прокидаємося так рано. Ми хочемо, щоб ви не приспали свою роботу, а вона приносить вам задоволення, ви ніколи не будете неї запізнюватися. Покажіть, подарунки мініатюр просто в нас сьогодні такі от прикольні. Діти такі. Ну що ж, будемо вам дякувати, Ірина, за прекрасну розмову, за чудовий подарунок. Забирайте свій подарунок. Так, обов'язково забирайте будильник. Дякуємо, вмикаємо музику. А я ще раз нагадаю, що у нас в гостях була Ірина. Дякую. Це Грум. Я хотів сказати. Я вже забула це слово. Я постараюсь. Дякуємо, Ірина. Дякую, Міра. Всіх разів.